Всем привет, Ризни исторический деятели. Тут, правда, крочно Вася, тут где-то это лес на більше количество. Ну, как обычно, раз. Прикольные, а будут пани. Пани будут какие, я не знаю, такие старые, что плохое сделали, хорошие сделали какое-то благо. Линкольн, ну, наверное, сделал какое-то благо, там, борьба с рабством, это она хорошо, пускай будай. Ну, в целом, Лидко мне нравится, хотя на то, чтобы знать очную биографию, ну, там, пускай будем. Это какой-то король, не знаю, может, французский или немецкий, не знаю. Не знаю, пускай буде Си, Гитлер. Ну, Гитлер сделал много плохого с своими идеями про комплексом про евреев. Целом над тверными идеями с поганой Ницше. И ту революцию, вообще кучу идей. Даже какие-нибудь народы, какие липшки хуже не запримнят. Хотя в целом, да, мне кажется, не то, чтобы она такая плохая совсем, хотя тоже на Катаре. Ну, короче, спорту кучу идей плохо. Так, куча людей помыла. Так, Эйнштейн, теория относительности. Ну, прикольно, в принципе. Наверное, Эйнштейн лучше поставлю выше, чем Линкольн. Ничего плохого точно, наверное, не сделал. Политик. Научные теории. Ну, все вот теории верни про квантовую механику, шуру. Теории вероятности. Ну, ладно, наверное, не будет С уже. Это я не знаю, наверное, будет тоже С. Я даже до этой ги. Я не знаю, как Вражение хаза, он и буде ді, тоже хаза, не знаю, может це Пушкін, хотя навряд ли, хотя може, не знаю, если Пушкін то бі, він даже вище обстав, навряд ли, что Пушкін то просто бі, не знаю, як там американський, наверное, начал, може, як-то підприниматель, не знаю, Аристотель, МДА, может даже раз, ну ладно, да. Известный философ. В принципе, в точном масштабе, наверное, кроме произведений вклада в науку. Хотя, в принципе, тоже считаю, что особо не сделал, кроме вклада в науку. Значит, политика. Ну, в принципе, Аристотель, она даже сказал, умнее, она считает, не глупее уж точно. То, может, все же раз. На случай Эйнштейна поставил. Ладно, это не знаю, сюда, где, не знаю, кто это, может это чувак, какие кола, звук, как его, нет, не важно, сюда, не знаю, какой-то римский чувак, ладно, ну, какой-то нормальный, пустой наби. Он тоже какой-то нормальный. Я не знаю, что ли Си. Сложно по картинкам. Тут бы хотя бы на английском что-то писал, хотя бы что-то. Я не знаю. Может, это чувак, там, Священный Римский, может, император, не знаю. Если по картинкам сложно. Дарвин, ну, пускай будет. А, у него там интересная то революция. Ну да, прям это Дарвин. Не знаю, на какой-то писатель, пускай бы ДГ. Пускай тоже ГГ, Чарли Чаплин. Ну, в принципе, прикольные фильмы занимал. Да. Ну, мне коммунизм не нравится, поставлю. Хотя, ладно, ДГ, он немного харизматичный. Так. Поставлю сюда. Не знаю, найти тоже сюда. Найти тоже сюда. Вот туда, я не знаю, но кажется, вроде нормальный. Буду ставить на Си. Си. Ну, это на Кант. Такой-то философ, как монтировал Канта. Пускай будет Би. Такой прям высокого вклада в науку не внес. Но ничего плохого не делал. Это тоже вроде коммунист. Ди. Ницше интересные местами идеи, пускай буде Би. Чего плохого Ницше не делал.
його ідеї конспектовки Гітлера, мені даже давали його Заратустра. Я нічого даже був би не проти воєн. Ну ладно, ладно, сі. Немножко збавлю. Все ж ідея в нього інтересна, це ж ідея в нього інтересна. Хоча, навірно, да, чому-то не тюн може привлечити, що він був за воїни. Ну, все ж Гітлер сильних сказав, особливо посвятку людину, нічого ж психологічне качество змінення. Так, я не знаю, какой-то солдат, не знаю, в Германии, Британии, хза, какой-то ученый. Ученый, наверное, ничего плохого, поставим их выше. Может, какой-то типа Коперник, типа, может, какой-то астроном, не уверен. Какой-то китаец, может, это Конфуций. Нет, это Конфуций или нет? Если Конфуций, то пускай будет би, Конфуций, кто еще там экзамены придумал. Я не знаю, какой-то современный, кто это, я не знаю. Це виглядає якийсь французький король. Має бути йти. Якщо це той, який, при кому сталася та революція французька, то, мабуть, не похож на того. Тому, ну, хороші книжки. Мені навіть те, що 124, Скотний двор. У мене є записаний ролик про ту дочку священника, як обзор. Може, стоїть виложити. Це бідоряд, хіба аудіодорожку, мікатріє, ну може виложу про книзі. Десь про нього інші книзі, Скотний двор, 1604 Борин Трастін, щоб підпримувати, як не буде прочитувати. Я не знаю, як то воєнний, як якийсь воєнний США, їх за хто це, тому, скажімо, дегі. Скажімо, деміна. Та, по-моєму, Робеспєр, який прибив кучу людей на гілотіні. Ну, пускай буде сі, у нього ж були, типу, хороші ідеї. В плані, може, так от ідеї були неплохі, типу, равенство, що чого-то, що там хотіли все-таки революціонери. Мало хороші, напливу впливу в історичному, що було не жорстоко. Тому тільки сі. Так, я не знаю. Путін, какой-то шиський, царська сім'я. Ну, нічого не зробив, просто какой-то шиський, що зробив царську сім'ю. Даже не помню, що. Ну, ладно, пускай буде дій, він же нічого плохого не делал. Ну, нічого полезного, просто безполезний. Якби царська сім'я звернула увагу, то... Мене не був би, нічого не написав, нічого не діяв. Це що, якийсь імператор? Я не знаю, пускай буде сі. Якийсь римський, мабуть, або грецький. Може це Ганнібал, який воїн вів? Може, да, похож на Ганнібала. Ну, ті пінчатські воїни прикольні, як полковник, пускай буде бі. От я не знаю. Воїни Рима і тих пунів, як він там називався, Карфаген. Французький чувак, він теж тут. Китайський імператор. В Китаї ж, вроді, імператор нічого не значить. Там же, вроді, типу, воєнні керували, ні? Хоча вони в древності, вроді, 20 века, може, в 20-му що значить. Пускай буде сі. Хоча мені ще не нравиться, що робила Японія в ремонт 20 века, то китайців кучу погноцидила. Діла конкурс по дрібанню голов. Ладно, пускай буде ді, поставлю на низько. Так. Не знаю. Наверное, не знаю, хотя, может, знаю, но пока танцы не познаю. Так, Ньютон, ну, теория гравитации, в принципе, прикольно. Теорию гравитации мы одобряем. Это тоже, наверное, какой-то ученый. Я не знаю, наверное, ничего такого не сделал, пускай бы все. Наверное, даже не шаги. Иван Грозный, ну,
воював з поясами, я запомнився кучу жорстокості, може, вже сина вбив, це видумана картина. Не знаю, коротше, не дуже гуманний чал, тому його на високу не поставимо. Надо чуть-чуть вище. Може, він щось хороше нам теж, на що теж хороше не зробив. Зовсім його аф не буду ставити. Фігня. Не знаю, я просто не знаю. Може такий великий деятель. Не знаю, це на ремонт. Але як будто в ремонт где-то століття війни Франції, Англії, того времени зображення. Не знаю, може такий учений просто любі. Похож на того доктора, типу мене, я поставлю сюди. Я можу сказати, типу, Сталін, там репресії, осуждаємо, Маркс. Його ідея привела к плохому, ну, наверное, не всі к плохому, які так к хорошому в плані улучшення життя робочих. Ну, і ладно, не буде, не знаю, тут. Я не знаю, але якийсь нормальний чал. Двінче, ну окей, зумний, вроді, був чал. Нову ідеї не всі були реалізовані, так тенданські, там інші. Я не знаю. Такий імператор. Не знаю, скільки буде є. Тому чувак і музику писав. Пускай буде тут. Ганді там, за Індію революцію боровся, ладно, хороший чувак, поставимо сюди. Не за революцію, за незалежність, не слишком може. Революційних мав задо, ну гнальний політик, да. Подобав кучу населення сигнального політику, мав большого скачка, на культурної революції, звитів дітей, що на кучу вчителей прибили, гнальний політик, ну, правда, видно, не йде на положительне, що досіг в своїй політиці, ну, крім того, все одно, як та хірня, тому гнальний політик. Так, ти не Марко Аврелій часу? Це Марко Аврелій, 50 кавалерій, хороша єдина, не лишив заміну на себе. Я не знаю, що він, римський імператор, мог би так, може, якось бути. Ну, допустим, Марко Аврелій, пускай буде. Так, наверно, за Китай, права, чи на кожух, по-моєму, боровся. Ну, пускай буде сім. Да. Так, проблема для мене не сильно актуальна, не сильно високо, але все хороше. Це, по-моєму, реформа церкви, бо я забув, як його Лютер може, ні, не важно. Ну, був реформу в церкві, яка вроді катаріозних воїн провела, не ниже. Хоча сама реформа, я що хороше, питався, щоб більше Біблії. Не на сим, якщо це більше Біблії, питатися реформувати, це пускає хорошо. Послідство, наверное, винувати. Який-нібудь ісламу. Який-нібудь, ну да, про Османську імперію. Скоріше всього, на який-нібудь Саліму. Не знаю, іменно, ну, який-то репат Османської імперії, да? Це, може, якийсь художник, і буде теж ас. Я не сильно знаю історичних лічностей, не знаю, і буде ді. Наполеон, Наполеона ми знаємо. І буде бі, там, хорошу ту. Матичку систему підумав. Хороший воєнний тактик. На тривовому рятлі мало було хороше, воно полоновське, хоча зай полонило. Ну тактик же хороший. Чому би не бі? Римський імператор, хазак, хто це? Аж на цих імператорів таку патрету не всіх пізнаю. Я не знаю, хто це.
пускай будет какие-то идеи. Хотя дух такой-то маньяк. Хотя, может, такой-то хороший политик, не знаю. Дит, как не знаю. Может, тоже какой-то реформатор церкви или ученый, ну и БДС. Это первый, ну, или второй, не знаю, как из русских императоров. Вроде в него осталась эта революция, то император не очень. Ну, пускай будет Ди. Макиавелли, ну, Макиавелли прикольный, идеи там, пускай будет Си. Государя, книжки по истории прикольные. Это тоже какой-то ученый, диалектик, вот Тесла. Ну, пускай будет, даже Си, вот Си, да. Как-то всех довольно низко заметил. Да, даже знаете, там Макиавелли выше, знаете, Моцарта тоже выше, может, Ганди чуть выше. Но как-то низко их все немножко. Знаете, без пемушка ниже. Да, как-то так. Кто там? Это, по-моему, первый, который в Европе в мировую был в конце нормальный. Он был нормальным. Окей, поставим его как-то сюда. Даже не знаю, как-то сюда. Ладно. Не знаю, сюда. Ну ладно, поставим больше сюда, не буду. Платон... Платон как-то сюда поставлю. Платон там идеи хорошие, ничего плана он не рубил. Я не пытался какое-то государство, потому что у него получилось было что-то плана, у него ничего не получилось, что там взяли в рабство какие-то тараны, потом его ученики выкупывали. Плюс там какие-то орики, вроде интересные, внуку были. Много ідей, все ще изучають. Знаю, це середньовіковий правитель. Декарт. Ну, Декарт ідея прикольна, як то сюди поставим. Прямо з Аристотелем ще вище, ніж Платон. Лол. Як так-то? Я би скоріше так. Так, какие-то религиозные есть, наверное, какие-то хорошие, наверное. Наверное, тоже буду их ставить все. Ну, религиозный философ, вроде Фома Аквинский, если он не путаю с другим религиозным философом. Прямо такой-то актер, пускай будет Би. Ну, или в принципе. Еще какой-то османский. Не знаю, БДС. Я ладно, мне не особо нравится Османская империя. Не знаю. Ф. Ладно, и буду Ги. Сюда. Сюда, наверное. Да. Ленин, наверное, сюда я не особо, кажется, итоги революции каким-то хорошим. Ну, я и буду для Маркса, как скил вдохновил. Мол, Дисней. Ну, хороший мультфильм, не буду. Шекспіром. Ну, Шекспір мені, в принципі, книжки нравляться. Хороший уклад, ми люблять літературу. Чаршель. Ну, пускай буде где-то тут. Ладно, поставлю даже тут. Це ж мають какие-то заслуги, не в той мировой. Ну и Моцарт тоже, наверное, сюда. Не музыки. Я, может, даже сюда единый из классических я слухал.
ладно, что такое поставлю. Пускай будет такое. Эйнштейн, Платон и оцените. Прямо такой-то стелы исторических личностей. Можно такое. Ну, окей, у нас примерно... Да, наверное, да, но... Ставлю такое. Во. Да, то точно нормально. Поставила всіх личностей, а ученых поставила на перше місце, так вони погано не зробили, вклад науку. Політичний діяль поставив всіх мішка нижче, хоча може Ганді треба було вище, тому що це плохое діло. Ладно, не буде яке. Ладно, всім пока, от такий лист, 20 хвилин зайняло.